Ситуація у місті стабільна та контрольована. На сьогодні у Черкасах перебуває близько 50 тисяч внутрішньо переміщених осіб, зазначає міський голова Анатолій Бондаренко. Крім того, місто готується до зимового періоду, проводяться гідравлічні випробування. Тому в окремих мікрорайонах міста можливі тимчасові незручності. Велика кількість людей, які тимчасово залишили свої домівки, наразі перебуває в місті Черкаси. Це близько 23 тисячі офіційно зареєстровані, близько 30 тисяч ще додатково, близько 50 тисяч. Зрозуміло, що місто працює, живе, і я думаю, що всі зрозуміли, що комунальні служби працюють в нормальному режимі і все подається. Що стосується якраз питання гідравлічних випробувань, розкопок, готуємося, щоб працювати нормально в зимовий період, так що можуть бути певні незручності.